В Україні можуть ліквідувати районні суди, а замість них будуть створені окружні. Рішення про розгляд цього питання ухвалила Вища рада правосуддя. Зокрема, пропонується ліквідувати Білгород-Дністровський міський районний суд, а замість нього утворити окружний суд. В Одесі ж пропонують ліквідувати всі районні суди – Київський, Малиновський, Приморський та Суворовський. А замість них створити Малиновський окружний суд, Суворовський окружний суд та Приморський окружний суд, який обслуговуватиме роботу відразу двох районів – Приморського та Київського. Ініціатива почне діяти після того, як рішення про це підпише президент України.